В ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Харчування школярів – збалансований раціон. Правова допомога – можливості для безробітних. Заборона алкоголю вночі без спиртного. Ожеледиця на дорогах, стан автошляхів. Заслужена нагорода «М-студіо» відзначили. Сильні духом – особливі люди. Голосування за механізм призупинення безвізу в ЄС може відбутися 8 грудня. Комітет з громадянських свобод Європарламенту виніс на порядок денний можливе голосування за механізм призупинення лібералізації візового режиму. Про це повідомив брюссельський кореспондент Рікард Йозвяк. Нагадаю, згідно з рішенням Ради ЄС, візова лібералізація з Україною має набути чинності лише синхронно з введенням в дії нового безпекового механізму ЄС. Він передбачає можливість призупинення дії безвізового режиму Євросоюзу з третіми країнами. На Закарпатті співробітники податкової міліції викрили посадових осіб підприємства, які підозрюються в ухиленні від сплати 6 мільйонів гривень податків. Встановлено, що посадові особи однієї з компаній, зареєстрованої в Ужгороді, провели операції з придбання кабельно-дротової продукції у підприємств із ознаками фіктивності. Розслідуючи кримінальне провадження, слідчо-оперативна група провела 5 обшуків, в результаті яких в офісних складських та виробничих приміщеннях, а також за місцями проживання керівників товариства, виявили та вилучили обладнання та сировину для виготовлення кабелів та проводів, чорнові записи та комп'ютерну техніку, а також готову продукцію загальною вартістю 13,5 мільйонів гривень. Більше можливостей. Безробітні на Закарпатті відкрили доступ до безоплатної правової допомоги. На думку директорів Закарпатського обласного центру зайнятості, це без сумніву сприятиме кращій реалізації права громадян на працю та інших трудових прав. Більше розкажуть наші журналісти. Не тільки з питань зайнятості, а й комплексну юридичну допомогу вже зможуть отримувати закарпатці. Фахові юристи тепер будуть безоплатно консультувати громадян з питань соціального захисту, профорієнтації та юридичного забезпечення. Щоб кожен наш краянин знав, що чітко юридично, які його права, бо банально, кожен Конституція нам гарантує право на працю, але ж на ту працю, яка й кожен українець добровільно, самостійно його обирає. Ця угода передбачає створення у районних центрах зайнятості своєрідних пунктів права, де двічі на тиждень представники бюро надаватимуть громадянам вичерпну правову інформацію. Будуть спільно із працівниками центру зайнятості допомагати нашим громадянам в плані правової інформації, в плані вирішення їх питань щодо реалізації державної політики у сфері зайнятості населення і у сфері поширення правової інформації, надання правових послуг. У рамках співпраці також передбачено проведення освітніх заходів. Це вікторини та уроки для учнів, семінари з правових питань для безробітних і роз'яснення та консультації для громадян з питань реалізації та захисту прав людини. На Закарпатті найбільше безробітних зареєстровано у Тячівському районі. З початку року послугами центрів зайнятості Закарпатті скористалося 545 демобілізованих учасників АТО. 121 особа знайшла роботу, зокрема 25 розпочали підприємницьку діяльність, отримавши виплату допомоги по безробіттю одноразово. 9 з них – роботодавці. Цьогоріч протягом січня-жовтня за допомогою центрів зайнятості працевлаштувалося 17,5 тисяч закарпатців. Нині в області зареєстровано 5,5 тисяч. Найбільше у Тячівському районі – 946, Рахівському – 541 та Міжгірському – 528. Найменше у Свалявському районі – 120 та Перечинському – 184. Алкоголь під забороною. В Хусті спиртні напої вночі більше не продаватимуть. Таке рішення прийняли на засіданні Хуського міськвиконкому. Тему продовжить Вікторія Василенець. У Хусті заборонили реалізацію алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива у всіх місцевих стаціонарних об'єктах торгівлі та малих архітектурних формах. Окрім торгівлі, на розлив у закладах ресторанного господарства з 10 вечора до 10 ранку кожної доби, враховуючи вихідні та свята. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради 30 листопада. У всіх торгових точках за винятком ресторану було прийнято торгівля з 10 ранку і до 22 години вечора. Це дасть нам можливість трошки навести лад, де круглодобово вони продавали спиртне. Я думаю, що одна з причин цього вандальних випадків послужила і та, що молоді люди, не маючи чим зайнятися, в нічний час купляють алкоголь і потім думають, що зробити. Вони ж не думають, що позитивне зробити, а
приводяться до цього. Ну, це має порівняння. Тому рішення прийнято, направлено в міськрайвідділ, направлено всім підприємцям, виставлено на сайті Хустянської міської ради. Рішення вступило в силу вже наступного дня, 1 грудня. Більшість хустян таке рішення підтримує. Ну, я думаю, якщо не буде якби можливості вживати алкогольні спиртні напої, то ну, таких подій, можливо, в місті буде трошки хоча б менше. Дуже радує, що так воно є, бо дуже багато студентів якраз у нічний час прикладаються до зловживання алкоголю. Так що я за. Окремі опитані містяни навіть надавали пропозиції, аби заборона продажу алкоголю починала діяти не з 22 години вечора, а навіть раніше. Я би, наприклад, навіть почала би вже навіть не з 10, а з 8 вечора. Почала би, тому що якраз всі йдуть з роботи або ще щось, і в них нічне життя починається, напевно, з 8-9 години. Ось я дуже позитивно до цього відношуся. У міській владі рішення заборони продажу алкоголю в нічний час мотивують тим, що це дозволить зменшити кількість правопорушень, в тому числі актів вандалізму, та знизити злочинність у хусті в цілому. В Україні зросли ціни на алкоголь. 3 грудня в Україні набуває чинності постанова Кабінету міністрів, згідно з якої зросли ціни на окремі види алкоголю. Так, любителям горілки доведеться викласти за пляшку не менше 70 гривень. Стільки буде коштувати найдешевше шампанське. Віскі, ром та джин. 1 літр буде коштувати не менше 750 гривень. Натуральні вина – 33 гривні за 700 мл. Кріплені вина та вермути – 42 гривні за пів літра. Кояк – 3 зірки від 525 гривень за літр, 4 зірки – 550 і 5 зірок – майже 600 гривень. Експерти стверджують, що таке цінове регулювання допоможе уникнути поширення неякісної продукції на ринку. Їжа здорова, усі продукти сертифіковані. У Рахівській ЗОШ номер 1 школярі харчуються добре, кажуть закладі. Меню тут різноманітне, до того ж, окрім звичних страв, підприємець забезпечує школярів власною випічкою. Директор Рахівської школи номер 1 зізнається, до цього року харчування учнів початкових класів фінансувала держава повністю. Сьогодні ж усі школярі, окрім пільговиків, повинні платити за обіди. Ціна стандартна – 8 гривень. В цьому навчальному році з 1 вересня, на жаль, не виділені були кошти. Ну і забезпечується харчуванням тільки пільгові категорії. Це у нас є четверо дітей-сиріт. І позбавлених батьківської опіки. Одна дитина – це ліквідатори аварії на ЧАЕС. У нас є 12 дітей – це діти-учасників АТО. Ну і в залежності від того, що соціальні служби, які нам дають. От тепер у нас 41 дитина харчується. Минулого тижня 38, тому що вони постійно міняють. Також забезпечують обідами і групи продовженого дня. У дітей різне меню. Зазвичай це супи, молочні страви, м'ясні. Не обходяться також і без овочів. Закупається тільки свіжа продукція, свіже м'ясо, яловичина, телятина, закупається ряба. Чи стегна, чи філе, вже саме свіже. Далі готуються каші гречані, плов готується, готуються інші каші. Є рагу обов'язково в меню, тобто м'ясо присутнє протягом тижня декілька разів. Окрім звичайних страв, підприємець забезпечує школярів власною випічкою. Круасани, булочки, от сьогодні круасани, булочки, це гумбовці, пиріжки з різними начинками. Сьогодні багато школярів, зазвичай старших класів, дотримуються посту, тому окремо готують страви і для них. Наприклад, пісні булочки, круасани, дуже багато салатів, пісне рагу, пісний плов з грибами, наприклад, або квасолевий суп варять. Ну, тобто багато є і пісних страв. Самі ж учні нам розповіли, що їсти у школі люблять. Зізнаються, тут смачно і поживно. Їмо м'ясо з здебільшого. Тут смачна їжа, так як у садочку. Я люблю м'яско куряче і свинина. Тут смачно готують. Болщик, бульон. Лікарі ж наполягають на тому, аби годували дітей тільки корисними продуктами. Збалансовано. М'ясо, молочні продукти, овочі і фрукти у раціоні мусять бути. Взимку особливо важливо стежити за своїм раціоном. На цьому наголошують дієтологи, адже в цей період нас атакують різноманітні віруси. За їх словами, основою комплексного харчування має стати різноманітність і частий прийом їжі. Також у зимовий період варто налягати на різноманітні види каш – тушковані овочі, цитрусові горіхи, гарячі супи тощо. А от жирні, гострі, солодкі і борошняні продукти на цей період варто виключити. Також взимку заборонено різко і жорстко обмежувати себе в їжі. Будь-які зміни в раціоні мають відбутися поступово.
У Хуському Золотарьові у місцевому дитсадку провели інноваційні енергозберігаючі заходи. Зокрема, капітально відремонтували дах з утепленням горища та встановили геліоколектор для системи гарячого водопостачання. Загальна вартість робіт – 724 291 гривня. Виконані вони у рамках третьої фази проєкту ЄС «ПРООН» – місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Золотарівський ДНЗ функціонує не один десяток років і досі капітально його не ремонтували. Будівля збудована ще у 1938 році, а з 1978-го у ній розмістили дитсадок. Наразі тут чотири групи, в яких виховуються сотні місцевих дітлахів. Власне, потреба у ремонті виникла давно. Найбільше турбував дах, який протікав і випускав тепло на вулицю. Волога проникала у приміщення, стіни пліснявіли. Псувалися меблі, ми навіть на дах підставляли корита і відра. Покриття було шиферне, шифер від бурі, від градобою псується. І там, як ми вийшли подивитися на сам стан ще до ремонту, практично досить багато відер, в яких та вода стікала. Поза як проблема була нагальною і відкладати її на потім місцева влада вже не мала права, розробили проект реконструкції даху і долучилися до третьої фази проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Проєкт дуже важливий, який ми зробили в Золотареві. Ми поміняли дах на садочку, поставили геліоколектор, поставили утеплення, два шари, поставили мінвати. Завдяки Любі Михайлівні Павловці, яка нам допомогла в цьому проєкті ПРООНовському, також взяли участь у цьому сільська громада, співфінансувала вартість 5%. Сільська рада дала 310 тисяч і районна рада дала 100 тисяч. Загальна вартість проєкту – 724 тисячі 291 гривня. Внесок Євросоюзу – майже 271 тисяча, а сільської громади – дещо більше – 36 тисяч. Відтак, завдяки спільним зусиллям, вдалося реалізувати вкрай необхідний селу проєкт. А передувало цьому у 2011 році створення громадської організації, через яку люди і долучилися до втілення задуманого. Мета організації, як і всіх громадських організацій, це підтримка громади і волевиявлення громади. Міська організація організовує те чи інше, що хоче громада. Ми здійснили збір цей, щоб долучитися до цього проєкту і щоб закінчити його до кінця. Всі хотіли одноголосно долучитися до проєкту, і збір грошей фактично був нескладним. Зараз разом з громадською організацією та сільською владою, депутатським корпусом також розробляємо проєкт на благоустрій території садочка та утеплення фасаду. Проєкт також дуже хороший. Я надіюся, що все у нас вийде. Це у нас буде добре. Оскільки за останні роки кількість дошкільнят значно зросла, є потреба і у додаткових приміщеннях. Черга у дитсадок неабияка, адже перевага є лишень у п'ятирічок і у дітей, батьки котрих працюють. Сніг та ожеледиця. Цього року зима на Закарпатті настала за календарем. В перші дні грудня хурделило, через сніг буксували автомобілі на під'їзді до кордону, на дорогах розпилювали повалені дерева. Найскладніша ситуація була на Яблуницькому перевалі, де за одну ніч випало до 30 сантиметрів снігу. Наші журналісти проїхались дорогами Закарпаття, тож яка нині ситуація на автошляхах, дивіться в сюжеті. Знімальна група вчора вирушила на чергову зйомку з Мукачева до села Вільхівські Лази, що на Тячівщині. Паралельно моніторимо стан доріг. У Мукачівському та Іршавському районах траси не засніжені. Їх роз'їздили автівки. Вдень ожеледиці не було. Перевал у селі Велике Копання розчищений грейдером. На узбіччях видно сліди техніки, а саме дорожнє полотно підсипане піском. Тож їхати безпечно. Так само не було перешкод для руху аж до Тячева. А от оминули село Бедевля, і з кожним кілометром стан автошляху погіршувався. Нормально, а вже тут немножко важко. У Вільхівських Лазах ми вже їхали практично по склу. Бачимо, тамтешні з лопатами самотужки розчищають дорогу. Слідів техніки не видно. Погано, чистять погано. Так, да, підкидаємо самотужки. Буває, заносять машини, аварії. А тут в Францу заїхала машина. У Вільхівцях визнають, дороги треба чистити, та техніки бракує. Дорога у нас однозначно, що вже чистять, тому що зараз працює техніка у Сасові. Якщо їхали через Добрянське, у Добрянському вже в одну сторону взяли. Справа в тому, що
На території району експлуатація утримання доріг загального користування – це є повноваження облавтодора. Техніки практично немає. На весь район, я поспілкувався сьогодні з головним інженером, діють дві або три одиниці техніки, які зараз задіяні також у Щорні і так далі. Очільник об'єднаної громади каже, не чекатимуть, поки почистять дороги облавтодорівці. Маємо зараз з Тячівським у ЖКХ, яке надало нам грейдера, і цей грейдер буде 3 дні до морозів, тому щоб це справитись треба до морозів, бо ви самі бачите, якщо візьмуть морози цей храп, то взагалі не буде. А так, проїзд вже зараз, я рахую, нормальний, розширяються узбіччя, але на жаль, не вистачає техніки. І ми робимо ту роботу, яку би мала робити, фактично виконувати експлуатаційні організації. З бюджету на бензин для очисної техніки та підсипні суміші виділили близько 7 тисяч гривень. Біля державних закладів та комунальних підприємств чистять вручну. Якщо буде сувора зима, виділять за потребою ще кошти. Варто додати, по дорозі назад за селом Вільхівці знімальна група таки побачила грейдер. Але, як кажуть, один у полі не воїн, адже Тячівщина – один із найбільших районів Закарпаття. Нагородили. Телеканал М-студіо виборов перемогу на конкурсі регіональних ЗМІ на найкраще втілення заходів всеукраїнської акції «Децентралізаційний марафон 2016». Тож більше дивіться у сюжеті. 50 зустрічей протягом 5 місяців, як результат, 3 утворені територіальні громади, в 47 міських чи селищних радах відбуваються відповідні процеси. Так завершився децентралізаційний марафон на Закарпатті. Дуже багато чого ми узнали, дуже багато чого ми побачили. І хочу сказати відверто, що більшість наших мешканців підтримують реформу. Можливо, якась частина владних структур не підтримує ці реформи по суб'єктивним, по якимось іншим причинам, але це, що ця реформа є невідворотною, це вже однозначно. Основна мета представників регіонального відділення Асоціації міст України – роз'яснити реформу децентралізації, надати необхідну методичну допомогу у питаннях формування бюджету, правових чи організаційних питаннях. Пояснити представникам органів місцевого самоврядування, чому для них вигідно бути громадою, роз'яснити, які перспективи їх чекають. Ну і, звичайно, практичну допомогу надати теж важливо, кажуть координатори центру. Багато хто боїться йти на вибори, тому треба ці всі роз'яснювати процедури і багато треба було прикласти зусилля для інформування. Було максимально більше охоплено коло людей, які були інформовані про ті чи інші переваги, про процеси, про процедуру прийняття рішень і так далі. Тому в нас була покладена чітка задача не тільки інформувати, популяризувати вже діючі це дві ті об'єднані територіальні громади, які цей рік прожили на нових бюджетних відносинах, допомогти безпосередньо тим, які вже на стадії процесу. Консультанти з децентралізаційних питань кажуть, процес об'єднання не оминутий. Більше половини представників місцевого самоврядування це розуміють. Однак багато хто не розуміє, для чого потрібні ці реформи, виникали дискусії і непорозуміння. Найбільша проблема реформ в Україні, оскільки не усвідомлене рішення, воно не є добрим. І люди, не розуміючи, для чого робляться ці реформи, маючи достатньо низький ступінь довір'я до влади взагалі, як такої, до будь-якої влади, в такий кризовий період, який зараз переживає Україна, вони, звісно, хочуть почути від експертів, в першу чергу, не від влади, а від експертів, розуміння того, а що ж відбувається в Україні з децентралізаційною реформою. І хоч децентралізаційний марафон завершився, реформа в Україні тільки починається. Тож попереду ще багато роботи, наголосив Олег Лукша. 18 грудня представників новоствореної Полянської громади чекають вибори. Свої документи подали в Центральний виборчий комітет і Перечинська міська та Іршавська міські громади. Незабаром чекають експерти утворення нових громад. Ну а на завершення заходу його учасники нагородили переможців конкурсу серед ЗМІ, які активно допомагали у висвітленні децентралізаційних процесів в області. Диплом від Асоціації міст України за перемогу номінації «Телевізійна програма», серія програм конкурсу для регіональних ЗМІ на краще висвітлення заходів всеукраїнської акції «Децентралізаційний марафон 2016» отримав телеканал М-студіо. В області станом на січень 2016-го перебувало на обліку понад 63,5 тисяч людей з обмеженими можливостями. Тільки за цей рік майже 300 з них отримали санаторно-курортні путівки. Ще за рахунок програми «Турбота» 21 особа з фізичними вадами отримала відшкодування за самостійне лікування у санаторіях. Ця сума склала 130 тисяч гривень.
Про все це розповів начальник управління у справах інвалідів обласної адміністрації. Більше дивіться у сюжеті. На сьогодні в області працюють 7 інтернатів. У цих закладах на повному державному утриманні проживає понад 1000 громадян похилого віку, інвалідів і дітей з вадами фізичного і розумового розвитку. А завдяки співпраці з різними українськими та закордонними фондами та організаціями, мешканці інтернатів отримують чималу допомогу. Наш розвиток закордонної співпраці вже майже охоплює всю Європу, починаючи від Словакії, закінчуючи Німеччиною. Є у нас плідна співпраця по наданню допомоги. Навіть наші діточки туди в свій час і постійно майже виїжджають, відпочивають, в частності в Чехії, виступають своїми концертами, і це їм надає можливість бачити світ, розвиватися творче. Але не така яскрава картина і санаторно-курортними путівками. Як завжди, людей більше, ніж самих путівок. Але у краї уже декілька років поспіль працює місцева програма із відшкодування 100% вартості за самостійне оздоровлення. Якщо було затрачено 4-5 тисяч, йому це повертається після проходження оздоровлення. Подається відповідний пакет документів, в тому числі квитанція про сплату. І через наші структурні підрозділи департаменту людина на свій рахунок отримує 100% кошти. Не така яскрава картина і із забезпеченням автомобілями. Через кількарічну відсутність фінансування програми без автомобіля залишаються понад 1500 інвалідів. Цю ситуацію обіцяють виправити нещодавно прийнятими змінами щодо забезпечення спецтранспортами. Ті особи, які мають сім'ї інваліда, який отримав через наші структурні підрозділи, через департамент соціального захисту населення спецавтомобіль, в тому числі гуманітарний, через рішення міністерства можуть залишити цей автомобіль безкоштовно у користуванні сім'ї. Якщо це людина, яка ще жива і в неї тільки закінчився термін експлуатації автомобіля на 10 років, тоді відповідно подається заява, копія рішення попередньої комісії про визнання гуманітарної допомоги, паспорт і техпаспорт на автомобіль. Директор департаменту наполегливо рекомендує не затягувати із оформленням таких документів і чим швидше скористатися цими змінами, адже в області таких транспортів всього кілька десятків. Показові виступи та цікаві конкурси. У Мукачівському кооперативному коледжі провели спортивно-розважальне шоу «Мить успіху». Головна мета заходу – пропаганда здорового способу життя. Студенти коледжу досягають високих результатів не лише у змаганнях з фахових дисциплін, але і займаються спортом, де також демонструють неабиякий результат. Щоб продемонструвати свої вміння та залучити до занять спортом молодь, і було проведено спортивно-розважальне шоу «Мить успіху». Спортивно-розважальне шоу коледжу проводиться у нас уже вдруге. Я дуже радий, що побачив знову це все дійство. І дуже приємно те, що наші студенти і також школярі, які приїхали, не приховують свої емоції, свої захоплення тим, чим вони займаються. І це дуже класно. Ідея такого свята дуже цікава та проста. У показових виступах демонстрували такі види спорту, як гімнастика, бокс, карате, боротьба. Згадували тут також про визначних спортсменів, які примножили славу українського спорту. Під час шоу студенти демонстрували свої вміння, брали участь в конкурсах, спілкувались з визначними спортсменами, які були запрошені на свято у якості поважних гостей. Нашим журналістам вони розповіли про свої враження від таких заходів. Я був запрошений зі своїми одноклубниками, де ми показали свій вид спорту – це бокс. Приємно було спостерігати на другі види спорту, де хлопці показали як бойові мистецтва, показали дівчата гімнастику. Було приємно слідкувати за всіма видами спорту і, звичайно, було приємно сидіти в поважних гостях. Присутні погодились, що такі заходи мають обов'язково продовжуватись і відбуватись частіше. Благодаря цим святам ми тут спілкуємося, знайомимося, міняємося своїм досвідом спортивним. Різним досить. Це дуже приємно, що в коледжі проводяться такі мероприємства, і надалі нехай це так і продовжується. Студенти сподіваються, що такі заходи ставатимуть частішими. Гості побажали молоді успіхів та продовжувати досягати результатів як у спорті, так і в навчанні. Про здоровий спосіб життя та правильне збалансоване харчування могли дізнатись закарпатці під час семінару-практикуму у спортивно-оздоровчому комплексі «Де Фітнес».
Побували на семінарі і мої колеги, тож в наступному сюжеті розкажуть більше. Гарний вигляд та здоров'я – питання, яке бентежить кожного. Більше про те, як зберігати тіло в тонусі та зміцнити здоров'я, розповідали на семінарі-практикумі. Фітнес-тренер та дієтолог дали цінні поради всім учасникам. Основним та головним запитанням було, чи варто займатися спортом взагалі. На це запитання фітнес-тренер відповів беззаперечно. На даний момент людина не є активна. Чим це нам грозить? На першому місці це буде все-таки проблема з опорно-двигательним апаратом, я думаю. Почнуться проблеми з суставами, спиною, потім почнуться самі проблеми зі спиною, що саме протрузії, потім грижі і, в принципі, і проблеми з серцем. Тренер розповів, чому краще займатися спортом у тренажерному залі, вказав, які помилки люди часто здійснюють під час тренувань. Також розповів про те, як правильно робити вправи без шкоди для здоров'я та для отримання хорошого результату. Спростувати міфи про те, що таке здорове харчування, взяла на себе сміливість лікар-дієтолог Олена Гамкрилідзе. В одному з блогів достатньо популярним спортсмены ведут о питании, прозвучала такая вещь. Здоровое питание и рациональное питание – это абсолютно разные вещи. Ну, все понимают, что это бред. Здоровое питание – это то, которое позволяет нам быть здоровыми и не болеть, если коротко стоять. А здоровое питание – это рациональное питание. И вот как раз рациональное питание – это то, которое отвечает нашим энергозатратам. Питання правильного, збалансованого, раціонального харчування розглянули на семінарі сповна. Дійшли висновку – спорт та збалансоване харчування – важливі складові здорового способу життя. Таким був суботній випуск новин. Дякую, що дивились. Миру вам та затишку в оселі. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось в наступних випусках.